Brazil. Το Πασχαλίνι, το Τσέτισα, Τσέτισα, εφικτέου, νο. Μπο, τίσε τσό, δε, ετες, μη, τε, πρετσιβάτε, εφικτέου. Μπορείς να δεν έχει κρέμει πρεκβάτε. Νίκο Τσέστελο, να νο πάτω το κανάλι. Στα μπο, τίκη παράδνεκ, для ветеранів, які були значить, під час війни, і їм уряд помогав повертати на університети і на абсолютні поради, як вчитися. Так я коротко зацитую перший пункт. Збирайте в доброму стані здоров'я. То так вчиться. А друге, майте зусить розваг. Треба дитя на четвертому пункті вже почалося, як вчити, як вчити. От беріть свіскаємо, вчіться короткими періодами. Там 40 хвилин, 50 хвилин. Але не вчіться прямо вчиться, а рішіть собі наперед, за тих 50 хвилин я вивчу те чи це. Знаєте, відкось, напевно, знаєте англійську мову, a task fills the time available for it. І знаєте, я це прийняв. Зато ми маємо 40 тисяч годин лекцій уроків на тиждень. Приходив додому до 7 години, так, їв швиденько і вчився 50 хвилин. А потім я собі поламку на гітарі там 10 хвилин, а потім другий період, а потім третій період. Я це тільки робив 4 вечори на тиждень. Вже значить, після 2 років ще і одружений був, а перед тим значить, вже закоханий був. Так що ми ходили, знаєте собі, або в кіно, чи потанчувати. І якимось чином, не тому, що я такий здібний, але я закінчив той університет першу свою випуску. А були мої колеги, я думаю, не менш може здібні, але вони вчилися до 2-3 ночі рано. Я ніколи взагалі не вчився. То вечора перед яким-небудь іспитом. Ні, я красив чоловіка на забаву, що був добре на настрої, і то багато спав. І рано приходжу, знаєте, там до того, я свіжий, все, що я навчився, я пам'ятав. А ті мене, знаєте, коли я очі закривалися, знаєте, могли прочитати питання добре. Так що це може одна з тих речей, що я зберіг з тих часів. Ну, були інші приємні речі, знаєте, я грошу. Як дивні команди там і так далі. Ну, ми створили збігальний клуб, де показували фільми Довженка і жінки там в Торонті і так далі. Так що, от те деякі з тих речей, ну і часто найважніше. Ти якраз в тому періоді так серйозно закохався, ну і втрижився. Ну, це тому 62,5 року. Так що, це також одна з тих речей. Бо цей також період повинен бути такий досить романтичний період, як є студентом. Якщо ні, значить, то я не скажу, де тяжко бути такою повною людиною, яка, значить, так можна живе нормально, вміє добре працювати, вміє ще жити, а вміє жити. Дякую.